Реставрація все ж таки буде, але пізніше. В облдержадміністрації уточнили, що в програму президента України «Велика реставрація» все ж увійшли культурні пам'ятки Одеси. Але через те, що пріоритетне відновлення у державних об'єктів, підпорядковані ОДА, споруди потрапили у другу чергу. Одеська область подавала 4 об'єкти, але вони обласна комунальна власність. Це буде наступним етапом голосуватись бюджет, зміни до бюджету. І ми подали 4 об'єкти. Я вам доповідаю, значить, це філармонія, і з обласного бюджету виділені кошти. Зараз йдуть проєктні роботи. Десь на осінь ми плануємо закінчити проєктно-кошторисну документацію, передати на експертизу і початок реставрації з січня 2022 року. Крім філармонії, до програми увійшли художній музей, музей східного та західного мистецтва, будівля мерії. Голова області зазначив, що проєктно-кошторисна документація вже готова, тому залишилося лише чекати своєї черги.